Ця благодійна виставка називається «На межі життя». Основний задум її – це показати цю межу з різних сторін. З однієї сторони можна придбати всі ці картини української художниці Юлії Ангелюк, яка має свій проєкт «Оберіг воїна в Україні», і це виставка, скажімо, частина цього проєкту. І таким чином стати оберегом, ангелом-охоронцем для тих військових, які зараз нас з вами боронять, і не дати їм перейти цю межу життя. Адже всі вилучені кошти підуть на закупку приладів нічного бачення для українських спецпризначенців. А з іншої сторони, це військові трофеї, речі людей, які вже перейшли межу життя. Тобто ми сподіваємося, що таким чином ми можемо в людей пробудити емоції для того, щоб допомагати більше нашим військовим, для того, щоб, можливо, придбати щось до свого дому, чи це оберіг в вигляді картини, чи також хтось є бажаючи на військові експонати, трофеї, тому що ми продаємо абсолютно все і в цьому вважаємо унікальність цієї виставки. Цікавим експонатом є, на мою думку, найцікавішим – це цей автомат, який привезла з лінії фронту наша волонтерка Валерія Федоренко. Вона поїхала до бригади, якій ми дуже часто допомагаємо. Це 25-та штурмова бригада, яка завжди найпершіша йде визволяти окуповані території. Валерія привезла допомогу, а наші хлопці-військові відвели її туди, де можна забрати якісь трофеї для нашої виставки. Цей автомат спалений повністю і знайдений у спаленому танку також. Всі інші речі привезені також здебільшого з Донецького та Харківського напрямку і здебільшого також від 25-ї штурмової бригади, так як вони найперші можуть забрати щось, коли окупанти тікають від наших військових. От. Наприклад, також ця книга демонструє повністю відношення росіян, в принципі, до закону і беззаконня, те, що вони дозволяють собі творити на наших землях. О, це для ідентифікації. Чекай, але можна зробити. Вище.